Гарантуємо зміни 7.0. 1 і 2 листопада на Черкащині вже в 7-й відбудеться форум інститутів громадянського суспільства. Тема цьогорічного форуму, який проходитиме у форматі онлайн – соціальний капітал громад. До участі запрошуються представники громадських організацій, територіальних громад, навчальних закладів, активісти і просто фанати форуму. На учасників чекають виступи спікерів з міністерств, міжнародних проєктів та місцевих професіоналів, онлайн-ярмарок громадських ініціатив та визначення його переможців. Корисними буде міжнародний та український досвід соціального підприємництва. Форум організовано завдяки співпраці облдержадміністрації з громадськими організаціями Черкащини.